Вітаю, мої любі, дорогі глядачі каналу «Сім на свята». Сьогодні 18 лютого і вітання полинуть до сонячної Італії. Свої чудові 60 святкує прекрасна матуся та дивовижна бабуся Оксана Хома. З ювілеєм вітають вас, дорогенька, ваші найрідніші. Син Іван, син Любомир та донечка Віталія з їх прекрасними родинами. Міцно обіймають любу бабусеньку люблячі внуки – Валентин, Вікторія, Ніка, Дарина, Даня, Тереза, Єва та Златочка. А також вітання вам від ваших сватів Андрія та Марії. Наша ріднесенька, наша золота, міцно обіймаємо, вітаємо зі святом всією родиною. Щиро скучимо і любимо всім серцем, кажуть ваші рідні. І хотіли б побажати найщедріших подарунків від долі. Хай щастям повниться дім, хай радістю стелиться життєва стежинка, а поряд будуть рідні серцю люди, які завжди вас надихатимуть, додаватимуть вам сили та впевненості в завтрашньому дні. І хай посмішка нашої дорогенької матусі та бабусі безліч років радує нас усіх і тішить, бажають вам ваші рідні. Головне, будьте нам здорова! Така ж натхненна, усміхнена, обов'язково дуже щаслива. Завжди готова допомогти і порадити, якщо потрібно. За що ми безмежно вдячні, наша рідна. І хочемо, щоб кожен наступний рік приносив ще більше радості, ще більше родинного щастя і затишку. А ви, наша рідна, знайте, що звання найкращої матусі та бабусі у світі закріплене за вами назавжди у наших серцях. З любов'ю приймайте не тільки теплі щирі слова, а ще й музичний дарунок від найрідніших. Як багато